Доброго ранку, я Олександра Кучеренко, і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Сергій Притула. Сергій Притула – шоумен та ведучий, волонтер, а віднедавна ще й молодий політик. Починав свій творчий шлях на радіо, отримав велику популярність, коли став ведучим розважальних телепроєктів на новому каналі. Створив своє гумористичне шоу «Вар'яти», знявся в кіно та провів 4 нацвідбори на Євробачення. 39 років, одружений, має 2 дітей. Сергій, привіт! Рада тебе вітати. Нові реалії. Я так згадую, що останнього разу ми з тобою бачилися на зйомках «Хто зверху». Сьогодні у мене 33 запитання, а в тебе 3 хвилини, щоб на них відповісти. Я можу навангувати вже наперед, що я не вкладусь. Ми подивимось. Відповідай швидко. Чим ти сьогодні снідав? Я ще не снідав. Вважаєш себе народним улюбленцем? Вважаю, що чогось досяг, і люди не плюються в лице, коли зустрічають на вулиці. Твоє найслабше місце? Діти. Ти раніше носив довге волосся. Чому змінив зачіску? Це була домовленість з тодішньою генпродюсеркою каналу «Новий». Я мав підстригтися, а вона мала піти на поступки в деяких питаннях мого кар'єрного росту. Згадай ситуацію, коли ти скористався своєю популярністю. Я прийшов в одну держустанову, там цей талончик черги, я її провтикав, але вийшли люди і сказали, ми вас знаємо, ви класний хлопець, ідіть, ми вам допоможемо. Це тебе можна брати в чергу, якщо що. Валерій Вінч. Чи його бабу? Це таке саме, як порівнювати, я не знаю, вівторок і сонце. Нікітюк чи Фреймут? Леся Іванівна однозначно. Тут можна вже порівнювати, да? Тут це в мене є особистий досвід. Коли інтернет переможе телебачення? Це вангують кожного року, і ще років 10 тому я чув, що скоро телебачення загнеться і всі перейдуть в інтернет, але поки що телек перемагає. Твоя перша програма на телебаченні мала назву «Було ваше, стало наше». Це символічно сьогодні? З огляду на мої мерські перспективи, можливо, це можна використати по відношенню до Віталія Володимировича. Ти найкращий проєкт в житті? Моя сім'я. Бокс, бізнес чи Зеленка? Мабуть, бізнес. Ніяких асоціацій, так? Сорян, туплю. Я зрозумів натяк. Мабуть, я зробив правильний вибір щойно. Куди іде український шоу-бізнес? Я не знаю, він розвивається сам по собі, і це такий організм, який виживе за будь-яких обставин. Навіщо ти відповідаєш на негативні коментарі у соцмережах? Я дуже люблю атмосферу, коли людина, яка мені хамить мені ще більше. Тобто, я просто тролю. Найнижчий гонорар, який ти отримував за проведення корпоративу? $60 у 2001 році. А найбільше? Це було колись давно, але, здається, це було понад 10 тисяч. Водій, охоронець, стиліст, піарник, радник. Маєш усіх? Не маю перших 2 позиції. Водій та охоронець. Так. Мити посуд чи мити підлогу? Мити посуд. Це моя медитація. Котлета по-київськи чи тернопільський банош? Котлета по-київськи. За що любиш Київ? За можливості, які він дає. Коли йдеш по Хрещатику, які у тебе думки? Як прибрати звідси людей з мавпочками і що зробити, щоб тут перестало пахнути тільки фастфудом? Продовжу фразу. Патріотизм – це? Насамперед, це дійсно любити свою державу, сплачувати податки, ходити на вибори в кінці кінців. У свої 70 я буду? З ним дуже якимось, певно, таким вредним дідом, але сподіваюся, що так не буде. За 3 хвилини я можу? Поспілкуватися з красивою журналісткою каналу ICTV. Дуже тобі дякую, Сергію. Ти можеш відповісти на 33 запитання за 3 хвилини? Ні, я не вклався, я точно знаю. Ти вклався, точно буде. Я бажаю тобі удачі і дякую тобі за чесність. Спасибо.